Нові учнівські квитки дніпровським школярам почали видавати торік. У школі номер 21 смарт-картки має вже половина учнів. Вони запрацюють, коли їх отримують усі. Однак діти та батьки вже в передчутті переваг, які вона має. Цей учнівський від старого паперового відрізняється як дизайном, так і змістом. Найперше, ця пластикова картка з чіпом і фото учня – пропуск до школи. А ще новітні технології інформують батьків про розклад уроків та оцінки та повідомляють, коли їхня дитина прийшла до школи та коли її залишила. Одна з переваг – це отримання смс-повідомлень на мобільний телефон, коли дитина заходить або виходить до школи або відповідно зі школи, так як батьки до воріт школи довели дитину, а далі дитина вже сама іде, заходить і сама себе контролює. Ще один бонус нової смарт-картки – знижка на проїзд у маршрутках, відвідання муніципальних музеїв і театрів та безкоштовний проїзд в громадському транспорті. Заходя в трамвай, вони просто пред'являють їх кондуктору і можуть користуватися общественным транспортом города Днепр бесплатно. Это независимо от того, будний день, это выходной, время суток, неважно какое, потому что дети могут ездить на кружки, какие-то дополнительные занятия. У школі розповідають, учнівські картки для молодшої, середньої та старшої школи різняться кольором. А ще на квитку має бути фото, що відповідає реальному віку школяра. Діти змінюються, вони підростають, змінюється їх зовнішній вигляд. Для того, щоб виписати там квиток або скористатися в транспорті таким квитком, звісно, що повинна бути певна схожість. Ну і крім того, розуміти, що потрібно заміну зробити. Щоб дитина отримала картку, батькам слід зареєструватися в електронній системі DniproSmart.DP.UA. Якщо такої можливості немає, треба звернутися до класного керівника і заповнити паперову анкету. А документи, які можна прикладати, це посвідчення з роботи спочатку, це воєнний квиток, це може бути водійські права, будь-який юридичний документ, який посвідчує особу батьків, і щоб ми зрівняли з рідством дитини. У міськраді кажуть, смарт-картку виготовляють протягом 10 днів після реєстрації і видають батькам. Наразі нові учнівські вже отримали 40 тисяч школярів. Планується, що до травня пластикові документи отримують учні всіх шкіл Дніпра. Дар'я Пшенична, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».